Три факти кермування автобусом у нетверезому стані зафіксували миколаївські патрульні менш ніж за тиждень. Правоохоронці продовжують перевіряти маршрутників та власників підприємств в рамках всеукраїнського відпрацювання перевізник. Лише за минулу добу, 16 серпня, поліцейські упіймали двох водіїв маршрутних таксі на підпитку. Одного керманича зупинили близько опівночі на вулиці Космонавтів за порушення правил руху. Перевірка у медзакладі підтвердила факт вживання чоловіком наркотичних засобів. Другий водій попався інспекторам на вулиці Троїцька. Драгер показав 0,69 проміли алкоголю в крові. На обох порушників складено адмінпротоколи.